Сьогодні до огляду мені попався амброксол-гідрохлорид. Борщаговський ХФЗ. БХФЗ, да? Це муколітичний засіб, 20 таблеток. Зроблено в Україні. Використовується при кашлі. Лікування кашля як допоміжна речовина, відхаркуюча і дуже відводяче, да, чи як це називається. Інструкція. Таблетки, засоби для застосування при кашлі та застудних захворюваннях, муколітичні засоби, амброксол. Збільшує секрецію залоз, дихальних шляхів, знижує в'язкість бронхіального слизу, стимулює активність ворсинок дихальних шляхів, посилює утворення сурфактанта в легенях. Так.